Я не думав, що я попаду на такі обговорення. І разом з тим я просто зачитаю офіційний документ. Без коментування. Для вашого інформування. Просто офіційний документ. Це звернення до голови Житомирської обласної державної адміністрації Ляшука Миколи. Це є від мене особисто, як я, крім того, що я директор школи, я ще й голова Асоціації керівників шкіл України в Волинському районі осередку. Серйозна організація, яка має глибокі творчі стосунки з європейськими школами, і які дійсно є у освітянському просторі України. Так от, це було звернення на ім'я Ріжука від мого імені, від імені голови профспілки Івана Олександровича Тернового. Послухайте, шановний Сергій Миколаївич, змушений звертатися до вас вдруге у зв'язку з тим, що відповідь обласної державної адміністрації від такого-такого числа на наше звернення не розв'язала проблеми, про які ми писали у ще згаданому листі. Більше того, ці проблеми ще більше заострилися внаслідок повної переконаності своїх безкарності голови державної Олимський РДА Дяченка та його заступника з гуманітарних питань. Приведемо послідовні факти протиправних дій голови РДА та його заступника. Перше. З самого початку призначення голови РДА та його заступника на посаду держслужбовців під їхнім тиском попередній начальник відділу освіти, він ось тут сидить, те, що я скажу, Сергій Сергійович може підтвердити, Сергій Сергійович Балюков, незаконно звільнив директора Пиранської школи Волинець, яку після рішення Житомирського суду було поновлено на посаду, і їй було виплачено з державного бюджету близько 14 тисяч гривень, як середній заробіток за час вимушеного прибутку, відшкодування моральної шкоди та державного мита. Друге. Внаслідок свідомого недофінансування галузі освіти у 2010 році 550 тисяч гривень потрапили у вільні залишки. І у 2011 році в рік освіти, це був рік освіти в державі, в освітянський бюджет ці гроші не були повернені. Причому ні голова РДА, ні його заступник навіть не ставили питання про повернення цих коштів у бюджет освіти. Третє. До цього часу за активне сприяння керівництва району ні копійки не поступило в бюджет освіти за оренду харчоблоків шкіл району, комбінатом громадських вчителів, комбінатом харчування. Хоча голова РДА ще в червні 2011 року так, на колегії РДА заявив всім директорам району, що угода між відділом освіти Олевським КІХ підписана згідно чинного законодавства. Нема нічого дивного, що на думку голови РДА новопризначений начальник відділу освіти Ставська потребує ще одного випробувального терміну. Це детальніше розповімо в п'ятому пункті. Адже вона, не виправдавши сподівань керівників району сліпо виконувати їхні протиправні забаганки, принципово підійшла до підписання даної угоди і не піддалася тиску з боку керівництва району та КІХ зменшити оренду площу приміщення. Суперечить закону і рішення 10-ї сесії 6-го скликання 16.02.12 року номер 138 про встановлення розміру орендної плати, яке було прийнято навіть без розгляду депутатами районної ради. У відповідь на клопотання РДА на Татарському керівця пільгу за оренду харчоблоків. Хто тоді був голова районної ради, ви знаєте. Та підсобних приміщень зараз освітні шкіл району, так як КГК Олевський розповідає шкілки, не є державною установою. І так далі. Тут ссылки йдуть на документи чинного законодавства. Виникає питання, чому голова РДА опікується інтересами приватного підприємства, а не інтересами освіти? Адже він державний, а не приватний службовий. Четверте. З порушеннями вимог Закону України про місцеві державні адміністрації та Закону України про освіту з боку голови РДА. Ігнорування письмових запитів з боку відділу освіти з проханням вчасно виділення необхідних коштів для організації медичного огляду освітян згідно чинного законодавства. Зараз ця ситуація повторюється. Хоча начальник відділу освіти знову позитивно сприяв, було організовано проведення щорічного медичного огляду працівників шкіл в кінці 2011 року і на початку 2012 року.
Внаслідок якого головним лікарем Оливської ЦРЛ, це Центральна районна лікарня, які водночас є і головою постійної комісії Олевської районної ради з питань бюджету та комунальної власності, працівники освіти обманним шляхом було організовано збір благодійних внесків в сумі більше 30 тисяч гривень. І тільки втручання прокурора району Надії Володимирівни Кочубей, я до неї, до речі, три рази ходив по цьому питанню, і не дивлячись ні на що, вона прийняла принципове рішення. Змусила керівництво РДА перерахувати кошти ЦРЛ для безкоштовного медичного огляду частини працівників шкіл району, які звернулися в прокуратуру з проханням припинити свавілля очільників району. За собою увагу на те, що питання належної організації безкоштовного медичного огляду педагогічних працівників не розглядалося на жодній апаратній нараді при голові РДА. І всім зрозуміло чому. Наступне. Голова комісії з питань регламенту просить завершувати виступ. Колеги, я вам так скажу. Сьогодні ми слухали мам, за їхніх дітей, чоловіків. Нам треба зрозуміти одну просту істину. В тому, що відбувається в державі, в районі, несе відповідальність кожен з нас. Кожен з нас за це несе відповідальність. Розумієте? І нам необхідно просто чесно зробити цей самоаналіз. А дійсно мої дії відповідають тому, що люди навколо мене захищені, що дотримується законодавства, що я просто, як державний службовець, просто виконую свої посадові обов'язки. Розумієте? А ви робіть висновки самі. А те, що голова районної ради був прийнятий. Голова районної ради, який зараз, ну, бувший голова районної ради, зараз знову хоче сюди, на цю посаду. Він несе повну відповідальність за ці дії. До речі, приїжджала комісія з області. З обласної адміністрації юрист, з обласного управління. Шановні, ви знаєте, що при тій обстановці прийняти рішення практично неможливо, розумієте? Але вони говорять, що такого йде, що у вас відбувається, такого в області ніде не буде. Можна до вашого питання? Будь ласка. Ви являєтесь директором школи? Так. Може, питання буде некоректне, бо ви, будь ласка, міський, чого ви ходите в лиці, як на вас діти дивляться? Я це вже особливо. Це вас як я про хороше запитання. Це гігієнічно вигідно. Чистота – це нормально. Дякую. Мене ще питають, чим мене з якого ви вірили розповідати? Я? Так. Я вірю в Бога, знаю, що він є і знаю. Якщо ти вкрав, то ти будеш нести за це відповідати. Це просто я знаю, що називало. Все. Ви говорите, так мені. Кожен з мене буде наказаний. Це перше. Друге. За що директора звільненого входу? Я як депутат, куди я знаю, що... У мерсі. Коли той директор приходить на заняття до діточок і б'є діточок, то це є вчитель. Батько рідний, мати не допускають вдарити своє дитя. А тут чужа людина, директор, приходить і вчить дітей. То це є правда. Ми давайте будемо відволікати. Ми говоримо за вимо. Інтереси підприємства, яке на протязі 20 років харчувало дітей в районі, харчувало непогано, а я можу сказати добре, без єдиних претензій, всі люди були прийняті офіційно, щороку до районного бюджету комбінатом громадського харчування перераховувалось 1,5 мільйона грошей, яких сьогодні не поступає жодної копійки від тих чужаків, від бандюків, які прийшли в район не без підтримки шановних директорів шкіл. А підтримка ваша заключається в тому, що якщо м'ясо на базарі 40 гривень, то в школах харчувались діти по 90 гривень. Якщо риба по 27 гривень, то по 80. Ці ціни я кожного місяця аналізувала як зацікавлена особа, що працювала в наше підприємство. Ви ніхто, директора шкіл, які відповідають за цю справу, ніхто не підняв руку, не прийшов, то так називаємо нашого поганого голови ради, голови адміністрації, і не сказав це. Санстанція не має права в школу зайти, ніхто нічого не має. Воду комбінат громадського харчування, який ви сьогодні поключите, вам послів 20 років, ви до цього часу
школі вашій такій побідоносній. Тому за оренду приміщень комбінат громадського харчування платив систематично. Оці зменшення орендної плати, да, розглядалися на бюджетній комісії і на сесії районної ради. І я неодноразово чутки не на колінах ставали і просила депутатів. Це все проходило через сесію районної ради. І на сьогоднішній день при навіть освіта подала на суд ті копійки, ми заплатили, незважаючи на те, як комбінату громадського харчування було тяжко. Нобель не особисто, організація заплатила, тому будьте спокійні, нобельдюки, які орендували і ви поставили в місті з освітою велику орендну плату, не заплатили навіть копійки, хай вона буде велика, але вона не заплачена, ми малу заплатили, то, напевно, краще менше, да краще, і працювали наші люди, то я не знаю, що краще, якщо ви обвинувачуєте харчити бюджет.